Шановні українці, повідомляю, що о 10-й годині ранку запрацював гуманітарний коридор, який було погоджено з Російською Федерацією 5, 6 та 7 березня, але через обстріли Росії прицільні обстріли людей та вантажів не був відкритий. Отже, гуманітарний коридор запрацював на відтинку Маріуполь-Запоріжжя. З Запоріжжя у напрямку Маріуполя через Оріхів, Пологи, Бельманка, Розівка, Республіка, Мангуш і Портовське вийшов гуманітарний вантаж, який складається з 8 вантажівок, а також більше 30 автобусів, які на зворотньому шляху мають забрати людей, насамперед жінок, дітей та людей похилого віку. Вантаж складається з води, медикаментів, основних круп та інших продуктів, які допоможуть людям вижити. Вага вантажу більше 90 тонн. Наш гуманітарний вантаж прямує у Маріуполь, і ми розраховуємо на ті зобов'язання, які взяла на себе Російська Федерація, офіційно попередивши Червоний Хрест ще 5 та 6 березня про те, що вони готові дотримуватись режиму припинення вогню. Зараз поступають сигнали, що Росія обстрілює напрямок руху гуманітарного вантажу. Звертаюсь до Російської Федерації. Ми з вами домовились, що Червоний Хрест буде посередником у наших з вами перемовинах. Ми повідомили Червоний Хрест, ми як українська сторона і ви як російська сторона, що готові і підтвердили свої наміри письмово відкрити гуманітарний коридор у напрямку Маріуполь-Запоріжжя, Запоріжжя-Маріуполь для евакуації людей та завезення гуманітарних вантажів. Якщо обстріли будуть продовжуватись, а також завдадуть шкоди життю і здоров'ю цивільних людей в межах гуманітарного коридору, ми безвідкладно звернемося до міжнародного трибуналу з вимогою притягти до відповідальності осіб, які приймали рішення і не дотримались взятих на себе обіцянок. Ми звертаємось до усіх лідерів вільного світу. Стежте, будь ласка, за ситуацією, яка розгортається на Маріупольському напрямку, де буквально в заручниках опинилося 300 тисяч людей. З них інсулінозалежні, онкохворі, маленькі діти. Це гуманітарна катастрофа, яка потребує уваги всього світу. Ми будемо інформувати вас, шановні українці і шановне світове співтовариство, як розвиватимуться події. Давайте разом, висвітлюючи те, що відбувається сьогодні в Україні, допомагаючи один одному, зупинимо Путіна і його наміри щодо знищення нашої української держави. Працюємо, перемагаємо. Слава Україні!